Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Сьогодні, до речі, прикордонники вступили в бій із російською ДРГ на Сумщині. В засідці, кажуть, було понад 10 ворожих диверсантів. Прикордонники розповіли, що вони вступили в бій. Українські сили залучили резерви. Перед цим російська диверсійно-розвідувальна група намагалася зайти на Сумщину ще на початку квітня, здається, 24-го року. В Держприкордонслужбі пояснили, що вони висунули резерви підрозділів Держприкордонслужби і Сил оборони, щоб, відповідно, цю ДРГ витіснити, вибити і, якщо це можливо, взяти, значить, обмінний резерв, обмінний фонд. Ну і, відповідно, в результаті зіткнення ворог відійшов тоді ще у квітні. Наразі ситуація, хто там залишився з тих 10, залишається поки без коментування. Якщо не будуть подробиці, ми вам про це розкажемо. І наразі, якщо говорити про ситуацію на Сумщині загалом, то окупанти зберігають військову присутність в прикордонних районах, проводять там диверсійно-розвідувальні вилазки, діяльність свою. Час від часу на Сумщині на кордоні теж відбуваються бої з російськими диверсантами. Ну і, відповідно, спроби ворожих ДРГ прорвати кордон, вони також почастішали. Тепер давайте долучимо до нашого ефіру політолога Максим Джигун з нами на зв'язку. Пане Максиме, я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава, радий бачити. Навзаєм. Пане Максиме, ну що, знову-таки, хто за що, а ми з вами говоримо не тільки про військову допомогу, яка виділена Україні. До речі, сьогодні говорили про те, що довго не могли вирішити, виділяти нам цю допомогу від Сполучених Штатів як борг чи як підтримку. Вирішили, що частину виділять як допомогу, ту частину, яка залишиться в Сполучених Штатах, там 50 мільярдів на виготовлення військової техніки і на надання Україні військової техніки. А частину, там 7,5 мільярдів, дадуть нам в борг. Правда, зараз поки не зрозуміло, я так розумію, на яких умовах, але тим не менше. Це і був отой компроміс, за який ламалися щити і списи. От питання зіткнення було 7,5 мільярдів? Ну, це просто вже, скажімо, завершальна фаза, вочевидь, ось цієї боротьби, коли потрібно було республіканцям, принаймні щось показати, в чому їхній законопроект принципово відрізняється від того, який був готовий ще довгий час до того, як Джонсон вийшов із своїм геніальним проектом. І, власне, ми бачимо, що стосується цей борг саме частини економічної допомоги. Там з'явилося обмеження про те, що ці кошти не можуть бути використані чомусь на пенсії. Також буде цікаво потім зрозуміти, в чому тут логіка. Але ось частина з цих грошей точно та, за яку ми матимемо платити, а наполовину Байден може, скажімо, простити нам її не раніше осені. І щось мені підказує, що саме такий варіант розвитку подій буде. Справа в тому, що ні Джонсон, ні Трамп, ні радикальне крило республіканців у парламенті не могли собі дозволити ось так просто надати ту допомогу, яка насправді, вчергове повторюємо, не є благодійністю для України, яка є потребою глибокою саме для американського суспільства. І отут вони продовжать, вочевидь, за допомогою підконтрольних медіа, за допомогою соцмереж казати, що от ми за фіскальну, значить, відповідальність, ми за те, аби не витрачати кошти наліво-направо, і от українці нам ці гроші повернуть. Ну, повернуть, безперечно. Для нас варіант допомоги навіть частково в кредит кращий, аніж не мати її взагалі. Але те, що проголосували, і на тому дякуємо. Знову ж таки, повторюємо те, що могли би, звичайно, так довго не запрягати, а прийняти рішення тоді, коли воно було вкрай необхідним і, ймовірно, зберегло би життя набагато більшої кількості як військових, так і цивільних. Але маємо те, що маємо, і на тому спасибі американським колегам.